Вітаю в ефірі інформаційний підсумок середи у студії Віталій Лисенко і далі про події дня. З 22 жовтня в озеро Куряче, що розташоване у Дніпрі поблизу житлового масиву Лівобережний 2, стікають каналізаційні води. Тетяна Шерстюк живе у будинку поруч із озером. Вона разом з іншими мешканцями звернулася до комунального підприємства «Дніпроводоканал». Там пообіцяли вирішити проблему протягом декількох днів. За два тижні ситуація залишається незмінною. В чому причина стоку каналізації в озеро та коли проблему вирішать, дізнавалися наші журналісти. Будинок пані Тетяни знаходиться навпроти озера Куряче. Я живу на цій вулиці вже більше 20 років. Я мешкаю на цій вулиці вже більше 20 років. І таку катастрофу викиду каналізаційних стоків я спостерігаю вперше. Порушується моє право на чисте довкілля. Я не хочу це нюхати. Я тут живу і хочу дихати чистим повітрям. У мене вдома вода зі свердловини. Вона йде вже з таким характерним запахом. І ми її, звичайно, не п'ємо. Ми користуємося привозною водою. Але це ж теж не вихід. Пользуємося привозною водою, ну якби це теж не вихід. Через забруднену воду в озері почала масово гинути риба, розповідає Олександр Шерстюк. Що відбувається зараз на озері, це вже всі грані. Те, що зараз відбувається на озері, перейшло вже всі межі. От бачите, на березі раки мертві валяються. Вже повиповзали самі на берег, рятуються. От риба мертва, і не одна. От риба і не одна. У комунальному підприємстві «Дніпроводоканал» пояснюють, причина стоку каналізаційних вод в озеро Куряче – несправність колектора, що обслуговує житлові масиви «Лівобережний 1, 2 та 3». Каналізаційний колектор був забит залізобетонними глибами. Каналізаційний колектор був забитий залізобетонними глибами, які наші бригади не змогли фізично вивести звідти через отвір колодязя. Розмір цих глиб більший за підйом каналізаційного колодязя. При цьому пропускна здатність колектора різко зменшилась. І частина стоків, яку він не зміг прийняти, потрапляла на дорогу. Потрапляли в якісь ливневі колектори. І в озеро Куряче теж могло потрапити. На сьогоднішній день ремонтні роботи у стадії завершення. Колодязь відремонтовано. Очистили цю ділянку трубопровіда. Комісія обстежує все озеро Куряче. 1-2 дні. Взагалі ми планували сьогодні завершити всі роботи. Підготовчі роботи всі виконані. І ремонт основного пошкодження вже виконаний. Ще роботи будуть проводитися, але колектор вже буде працювати в нормальному експлуатаційному режимі. І подальші викиди виключено. Вони будуть повністю виключені. Яна Стойкова, Богдан Антоненко, Олександр Шалдибін. Новини 51-го. Близько 100 машин на євро-номерах із Дніпра зараз знаходяться під Верховною Радою. Про це повідомив заступник керівника офісу авто «Євросила Дніпро» Андрій Машкара. Дніпряни беруть участь в акції протесту. Під Верховною Радою вони зібралися о 6 ранку. Зараз, за словами Андрія Машкари, на місці перебуває більше 200 мітингувальників із Дніпра. У Верховній Раді завтра мають розглянути два законопроекти, які регламентують порядок ввезення авто на євро-номерах. Мітингарі вимагають, зокрема, звільнити голову Укртрансбезпеки Михайла Ноняка і ухвалити з правками законопроекти, які знижують акциз на розмитнення автомобілів. Учасники мітингу планують ночувати під Радою. Доб'ємося того, що ми зараз якби добиваємося, щоб це було здешевлення, і це, щоб було лише $300 розмитнення, то будь-хто із українців зможе це собі дозволити, навіть жителі сільських місцевостей. Тому що транспорт для них – це не комфорт, не можна сказати, і не збагачення, це заробіток. Один закон працює для всіх. І тому ті нелегальні перевізники, які були сьогодні під стінами Міністерства інфраструктури, вони є нелегали, не платять податки, не відповідають за безпеку і життя людей. Хочу підкреслити, що ми як займалися виявленням нелегальних перевізників, притягнути їх до відповідальності, ми притягуємо і надалі будемо займати таку принципову позицію. Сьогодні, 7 листопада, у дитячому садку номер 14 у Дніпрі дали тепло. Про це нашим кореспондентам повідомили представники міськради та підтвердили батьки вихованців. Нагадаємо, станом на 5 листопада у закладі не було підключено опалення. Тепло мали дати 22 жовтня. За словами Олени Савінко, матері одного із вихованців, діти мерзли у приміщеннях закладу. Причиною відсутності тепла стало те, що підрядна компанія, яка встановлювала котельню, вчасно не подала документи до Департаменту гуманітарної політики міської ради. За словами представника цієї компанії Юрія Шишкіна, завадили технічні питання, які саме не роз'яснив.
Тепло всі будинки та комунальні заклади Дніпра подадуть на вихідних. Станом на 7 листопада із 455 міських котелень працюють 430. Про це сказав директор КП «Теплоенерго» Андрій Клименко під час прямої телефонної лінії у міськраді. За його словами, більшість підготовчих робіт завершені і за декілька днів всі роботи закінчать. Тепло подадуть на всі житлові будинки, школи та лікарні міста. На сьогоднішній день у нас проведені були всі мероприятия для запуску. На сьогоднішній день були проведені всі заходи для запуску тепла і підготовчі роботи. На сьогоднішній день всі роботи виконані, завершені і зараз ми працюємо в режимі подачі тепла по місту. Але в нас приблизно 430 котелень в роботі, це 100%. На усіх інших проводяться наладні роботи. Бувають деякі моменти, там прорив або в домі порив, приходиться котельню зупиняти. Моменти непередбачувані випливають завжди, але буквально ще день-два, я думаю, що всі 100% будуть з теплом. До вихідних, я думаю, всі будуть 100% з теплом у нас. З початку року у Дніпропетровській області поліція зареєструвала 7 випадків бійок серед дітей. Їх кваліфікували за 125-ю статтею як факти нанесення легких тілесних ушкоджень. Про це сьогодні під час прес-конференції, присвяченій темі булінгу серед дітей, в обласній поліції розповіла навчальниця відділу ювенальної превенції закладу Ганна Карпаченкова. За її словами, крайнім наслідком цькування дитини може стати самогубство. В Україні немає жодного законодавчого акту, в якому було б прописано, що таке булінг. На сьогодні ми маємо тільки один законопроект. Коли цей закон буде схвалено, тоді вже поліція буде саме мати можливість притягати до відповідальності дітей, якщо діти не досягли віку відповідальності, то їх батьків і навіть педагогів і адміністрацію школи. Анна Збаранська – психолог громадської організації «Баланс», яка займається розробкою програм для тренінгів на тему булінгу у школах та інших навчальних закладах. Жінка сказала, що для попередження таких випадків батькам необхідно звертати увагу на психологічний стан дітей. Три аспекти я виділила як такі причини. Так? Психологія підліткового віку – це сімейне становище, так? І це ставлення адміністрації школи та вчителів до певних учнів або учнівського колективу загалом. Що робити? Найгірше, що ви можете зробити, це вирішити, що саме якось пройде. Ні. Ваша задача тут втрутитися якомога раніше, до того, як це перейшло межу фізичного насильства. Сьогодні у Дніпрі трамваї 5-го маршруту курсуватимуть зі змінами. До 22-ї години усі вагони повернуться в депо, повідомляє комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт». Це пов'язано з ремонтом колії в районі перехрестя вулиць Леваневського та Камчатської. Останні відправлення трамваїв з кінцевих зупинок – від житлового масиву «Західний» о 20:49, від транспортного університету о 21:42. Дніпрянка Анастасія Трапезникова стала чемпіонкою України у стрибках на трампліні у 3 метри. Перемогу здобула 6 листопада у перший день всеукраїнських змагань зі стрибків у воду серед спортсменів до 20 років. На чемпіонат з'їхалися понад 4 десятки спортсменів із 6 регіонів країни. Хлопці та дівчата змагаються у Запоріжжі протягом 4 днів у стрибках з трампліну в 1 метр, 3 метри та міксті. Ось такими були новини середи. Бережіть себе. Побачимось в ефірі Суспільного мовника Дніпра.